ми будемо продовжувати і рухатися далі з ще одним дуже цікавим і спікером, і презентацією. Це Михайло Микитин, це Senior Mobile Development Developer в нашій компанії. Він вам розкаже про якраз новинки, які з'явилися в крос-платформі нещодавно. Нещодавно Stable – це 2023 рік, але в розрізі розробки взагалі це можна вважати нещодавно. І хотів би вас познайомити з KMP. Михайло, тобі слово. Дякую, Євгеній. Всім привіт, всіх вітаю на мітапі. Мене звати Михайло Микитин. Сьогодні я розкажу вам про KMP. Отже, доповідь, яку я підготував сьогодні, називається «Пришвидшення мобільної розробки за допомогою Kotlin Multiplatform». Трохи про себе. Михайло Микитин. Я Android-розробник в компанії Levi9. В загальному працюю в розробці вже більше 10 років. Мій основний напрямок – це Android. І я працював в таких сферах, як медіа, розважальні додатки, корпоративний мобільний SDK, і також маю досвід security. Окрім Android, мій досвід також включає роботу з кросплатформеними фреймворками, такими як Cordova, Flutter і KMP. Нагадаю, що Cordova були одні з перших. Вона основана на WebView і JavaScript. Flutter – це вже крок вперед, де використовується свій енджин для рендерингу. KMP використовує інший підхід, і переваги його в тому, що він надає нативний перформанс, прямий легкий доступ до платформених API і можливість залишити юзер-інтерфейс нативним. Особисто для мене перевагою KMP є, по-перше, мова Kotlin, з якою я себе комфортно почуваю як Android-розробник. І те, що велика кількість бібліотек, якими я звик користуватись на Android, вони підтримуються в Kotlin Multiplatform. Отже, у нас сьогодні буде така адженда. Я вас познайомлю з KMP, з основами KMP, покажу демо-додаток, який я розробив спеціально для цієї презентації. Всі приклади в цій презентації будуть з цього додатку. Розглянемо архітектуру, ключові KMP-бібліотеки, взаємодію Kotlin і Swift, і це як написати тести в KMP. Отже, Kotlin Multiplatform – це технологія, розроблена компанією JetBrains. Вони почали в 2017 році, це як невеликий R&D-проект. У 2022 році вийшли в бету, а зараз, в 2025 році, це вже стабільна технологія, яка використовується багатьма великими компаніями, використовується в продакшені і додатками цими користуються мільйони користувачів. Kotlin Multiplatform підтримує багато платформ. Це веб, мобільні, десктоп і навіть бекенд. Тобто можна зробити спільну логіку в одній кодбазі навіть з бекендом. В цій презентації я буду говорити тільки про мобільні платформи, про iOS і про Android. Сильною стороною Kotlin Multiplatform являється гнучкість того, як ми можемо написати наш спільний код. Ми можемо написати невелику частину, якийсь модуль, і використати його в нативних додатках. Ми можемо написати повністю всю логіку на KMP, а залишити UI нейтивним. Або взагалі весь додаток написати на KMP, але для цього нам потрібно використати додатковий UI-Kit Compose Multiplatform, який заснований на KMP. В цій презентації я буду розглядати варіант використання, де ми пишемо спільну логіку, але залишаємо UI нейтивним. І також це буде тільки для мобільних платформ, ми будемо розглядати. Отже, що легко винести в спільний код? Це такі компоненти, як доменний шар, бізнес-логіка, збереження даних і взаємодія з мережею.
Далі я покажу основи KMP і структуру, з чого складається проект і як воно взагалі працює. Рекомендовані IDE – це Android Studio або IntelliJ IDEA. Отже, KMP-проект, яка його структура? Коли ми створюємо новий KMP-проект, у нас буде два нативних додатка і shared-модуль, який буде використовуватись цими додатками. Але тут не принципово ті додатки, вони створюються для зручності, бо насправді ми не пишемо крос-платформені додатки, а ми пишемо модуль бібліотеку крос-платформений, який вже використовується нативними додатками. Тобто такий самий підхід можна використати і застосувати вже до існуючих додатків. Або до нових. Якщо ви пишете з нуля, то IDE вам створить для зручності нативні додатки. Давайте розглянемо. Нас цікавить цей модуль shared-модуль, в якому зберігається наш спільний код. Отже, спільний модуль, KMP-модуль, він розділений на такі директорії, які являються собою сорсетами. Це таке, як в Android розробці є main і test сорсет. Тут воно використовується для того, щоб розділити платформений і спільний код. В сорсеті Common Main ми пишемо нашу логіку на чистому Kotlin, і в цьому сорсеті ми ніяк не залежимо ні на яку платформу. В допоміжних сорсетах Android Main, iOS Main в нас також Kotlin код, але в нас є доступ до API платформи. Також кожен сорсет може використовувати свої залежності. Отже, це було про те, як організований код. Далі, як виконується код. Є такі концепція в KMP, як таргет платформи. Це те, що Kotlin-компілятор вміє збудувати бінарні файли, нативні для кожної платформи. Для Android він збудує AR-бібліотеку, для iOS фреймворк і для інших платформ, відповідно, чи JavaScript для вебу і так далі. Тобто це буде на виході нативний бінарний файл. Як воно працює з вище згаданими сорсетами? Весь код, який написаний в сорсеті Common Main, буде компілюватися під усі платформи, а специфічні платформені сорсети будуть тільки компілюватися вже для відповідних платформ. Таким чином, у нас буде для кожного таргета свій бінарний файл зі своїм допоміжним і спільним кодом. Наступна цікава річ про KMP – це то, як ми взаємодіємо з платформою. Якщо порівняти з іншими фреймворками, де для того, щоб якось викликати платформений код, написати взаємодії з платформою, використовуються бриджі, плагіни чи ченнели, то в KMP воно зроблено на рівні самої мови Kotlin. Тобто Kotlin має такий механізм, як expect actual. Це ключові слова, які ми використовуємо для того, щоб комунікувати зі спільного коду з платформою. Наприклад, ми можемо в Common Main визначити функцію без імплементації, позначити її як expect, а вже в платформеному коді позначаємо ці самі функції actual і повертаємо імплементацію. Ось приклад функції логування. Якщо нам потрібно функція логування в спільному коді, ми її визначаємо, позначаємо як expect, і в платформеному коді вже ми користуємося платформенним API, Android util-log, або для iOS NS-log, і імплементуємо за допомогою Actual. Отже, це все, що я хотів розказати про базові речі про KMP. Наступні можливості KMP я би хотів продемонструвати за допомогою демо-додатку.
Для цієї презентації я створив такий простий додаток, який є онлайн-магазин. Він має 3 екрани. Це список продуктів, корзина користувача, екран користувача з можливістю залогуватися і зареєструватися. Ось як виглядає структура проекту. Вона поділена на модулі, на базові і на функціональні модулі. До базових модулів входить база даних, мережа і домен. І до функціональних модулів аутентифікація, користувач, корзина користувача, зв'язано з продуктами. Як додається новий модуль через IDE, ми можемо створити новий модуль додатково до того, який спочатку в нас створений, і IDE зробить нам потрібну структуру нашого KMP-модуля. Ось приклад простого, самого звичайного shared-модуля. Це домен-модуль, який має тільки Common Main Source Set, тобто він ніяк не взаємодіє з платформою. В такому простому модулі ми можемо зберігати інтерфейси і класи, які використовуються у всьому проєкті. Тепер Feature модуль Product. Також я хотів показати, як він може виглядати, і сказати пару слів про архітектуру, що KMP він ніяк не примушує до якоїсь певної архітектури. Ми можемо вибирати те, що нам підходить. В даному випадку це простий Clean Architecture підхід, де в нас є Domain, Data і Presentation леєри. Ось, і цей функціональний модуль взаємодіє вже з базовими модулями. На прикладі цього модуля я би хотів показати, як саме працювати з мережею, з базою даних, і взагалі провести вас по тому, як можна імплементувати ось такий екран за допомогою KMP, який flow. Глянемо ближче на те, як виглядає структура самого Products модуля. Ідея така, що це простий інтерфейс Product Repository, який надає нам можливість отримати список продуктів, пошук по імені, пошук по ID. І імплементація його включає в себе Data Source. Це можливість цієї репозиторії зробити запит на сервер для того, щоб отримати список продуктів. І локальний Data Source, він буде інкапсулювати базу даних, і він нам потрібен для того, щоб зберегти список продуктів отриманих, і для того, щоб користувач міг користуватись додатком в режимі офлайн. Щоб імплементувати таку річ, нам потрібно додати зовнішні бібліотеки. Так як KMP це базується на Gradle, такий самий підхід, як в Android розробці, ми додаємо свої dependency у versions файл і вже використовуємо в тих модулях, де нам потрібно. Отже, повертаючись до імплементації нашого модуля, Networking. В KMP найбільш популярна, стабільна і бібліотека HTTP-клієнт, яка покриває всі потреби. Це бібліотека Ktor, яка також розробляється компанією JetBrains. В 90% випадків KMP-додатки користуються саме цією бібліотекою. Я покажу вам, як вона інтегрується. І то, як інтегрується ця бібліотека, схожий flow і є в інших бібліотеках, які підтримують KMP. Ідея в тому, щоб сам API HTTP-клієнта використовувати в спільному коді, але певні налаштування нам потрібні, щоб налаштувати його, нам потрібно взаємодіяти певним чином з платформою.
Для цього використовується механізм, про який я згадував, Expect Actual. Як бачите на слайді, нам, щоб ініціалізувати HTTP клієнт, нам потрібно передати ось цей Engine Factory, який вже платформозалежний. І використовуючи Expect Actual, ми передаємо для Android, коли воно буде виконуватись на Android, це буде OKHTTP, для iOS це буде Factory Darwin. І після того, як ми це проініціалізували, ось так тут картинка того, як виглядає модуль Network, ми можемо використовувати наш HTTP-клієнт в інших модулях. Це все про мережу. Наступне, що нам було потрібно, це база даних. В KMP є дві бібліотеки популярні для бази даних. Одна SQLite – це рішення, яке вже більш давно підтримує KMP, і мені здається, вона більш популярна. В більшості KMP-додатків ви зустрінете бібліотеку SQLite. Але не так давно Google додав підтримку бібліотеки Room. Room, який використовується при Android-розробці. Особисто для мене вибір був очевидний, як для Android-розробника, та як Room для мене знайома бібліотека, я використав її і покажу вам, як вона налаштовується в KMP. Отже, такий самий звичний API бібліотеки Room, тільки є певні KMP-специфічні налаштування для того, щоб проініціалізувати саму базу даних. Нам потрібно створити конструктор, створити factory метод, який приймає в себе білдер, і вже ось цей білдер вимагає імплементації на стороні платформи. Нам потрібно передати шлях, де буде зберігатись наша база даних. Це різне для Android і для iOS. В Android нам потрібен контекст і шлях, і в iOS, користуючись NS File Manager, ми також передаємо базі даних на шлях. Окей, і після цього ми вже можемо в спільному коді користуватися і створювати entity, які нам потрібні, і воно все буде виконуватися в спільному коді. Тепер, після того, як у нас готова мережа і база даних, у нас так якби імплементований наш Product Repository інтерфейс, ми можемо його вже використати в Presentation Layer. Для цього один з підходів – це можливість використати знайомий підхід в View-модель. Тут також, як у випадку з бібліотекою Room, Google додала підтримку Android X View-модель в KMP, і ми можемо прямо в спільному коді використовувати нашу View-модель для того, щоб описати клас, який, цей власне клас View-моделі, який вже буде взаємодіяти з нативним інтерфейсом. Саму View-модель ми описуємо в спільному коді, але вже ми її, так якби, наш модуль буде надавати наш View-модель вже для використання в нативному додатку. І екземпляр класу View-модель повинен бути створений саме в нативному додатку. Який тут підхід використовувати? Я як Android-розробник одразу подумав про Dependency Injection. Мені здається, зараз ні один Android-додаток не обходиться без якогось DI-фреймворка. Не знаю, мені здається, що в iOS нема стільки шуму навколо цього. Я як Android-розробник використав DI. В KMP це звична річ. На слайді показані 3 популярних бібліотеки, які підтримують KMP. Я вибрав Coin, так як також маю досвід з цією бібліотекою Coin і використовував її в
в Android-додатках на комерційних проєктах, тобто це є стабільне рішення. Ось як виглядає налаштування в спільному коді. Ми визначаємо такий модуль, заповнюємо наші dependency і визначаємо екземпляр класу Product Repository. Але для того, щоб наш DI запрацював, нам потрібно вже в нативному додатку якимось чином викликати DSL Start Coin. Для Android це робиться в Application класі. Ми за допомогою DSL ViewModel визначаємо наш Product ViewModel, і після того, таким чином, наша Product ViewModel зі спільного коду, вона доступна в Android-додатку і може використовуватись з юзер-інтерфейсом. Ось як це виглядає для iOS. Тут трошки інакше, тому що у нас немає ось цього ViewModel DSL, це тільки для Android. В iOS нам потрібно традиційним способом, як робилося раніше, через Factory, отримати нашу ViewModel в Swift-коді вже. Отже, ми визначаємо додатковий iOS-модуль, ми визначаємо кастомний coin-компонент, який буде нам повертати наш ViewModel Factory в iOS-ному коді, в Swift-коді. Також це то, як ми стартуємо наш коін, наш DI, ми робимо обгортку в Kotlin, визначаємо таку функцію initCoin, і вже в Swift ми можемо викликати, стартанути, і після цього у нас будуть доступні наші dependency в Swift-коді. Далі це, так як ми тільки отримуємо тут ViewModel Factory в Swift, нам потрібно використати цю ViewModel Factory, Provider Factory для того, щоб отримати на кінець екземпляр Product ViewModel зі спільного коду. Тут трошки складніше, ніж з Android. Можливо, в майбутньому додасться якась підтримка від бібліотеки Coin, але це так, як воно працює зараз з таким рішенням. Наступне, про що я хотів поговорити, це взаємодія Kotlin і Swift. Ми можемо викликати напряму код, який написаний на Kotlin у Swift. Це виглядає для Swift, це виглядає як взаємодія з Objective-C хідером. Але не все, що є в Kotlin, підтримується Swift. А саме є проблема з роботою з корутинами, з flow, дефолтні аргументи, sealed класи. Оце, що показано на слайді, не підтримується з коробки, коли ми працюємо з Kotlin і Swift. Тому в ком'юніті є різні рішення для того, щоб розширити цю підтримку. І одне з найкращих, які я знайшов, це плагін Skia. Він надає усі перелічені можливості для використання у Swift. Цей плагін розробляється компанією TouchLab. TouchLab, вони мають великий досвід у KMP, і самі вони є iOS-розробники. Тобто вони знають, що вони роблять, і вони створили ось такий плагін. Ми додаємо плагін. Для чого я його використав? В демо-додатку я використав цей плагін для того, щоб спростити роботу з Stateflow. ViewModel, яку ми надаємо нативному додатку, повертає property UI Stateflow в Kotlin, а за допомогою Skia ця property буде виглядати як async sequence у Swift-коді. Так воно дуже виглядає природньо зі сторони Swift-розробника. Окей. Наступне, про що я хотів розказати, це навігація між екранами в KMP.
Досліджуючи KMP, я виявив, що навіть така річ, як навігація між екранами, може бути винесена в спільний код. Традиційний підхід – це використання API, платформених API, які насправді мають залежність, тобто вони зв'язані з юзер-інтерфейсом, тісно пов'язані з юзер-інтерфейсом. В KMP ми можемо відділити логіку навігації від юзер-інтерфейса і винести її в спільний код. Одне з рішень – це використання бібліотеки Decompose. По факту вона нам заміняє підхід з view-моделлю. Я постараюсь пояснити вам, як вона працює на прикладі екрану користувача. В демо-додатку є екран користувача, де є гостьовий екран, з якого ми можемо перейти на логін або на реєстр, зареєструватися, якщо успішно, перейти на новий екран і на кнопку логаут перейти назад. Ось таку логіку я імплементував за допомогою цієї бібліотеки. Отже, я постараюсь розказати вам саму суть, тобто я не буду вас втомлювати дуже кодом, бо тут є багато про що розказувати, але спробую передати суть, як працює ця бібліотека. З точки зору нативного додатку, у нас доступ до навігації відбувається через Kotlin інтерфейси. Тобто все, про що знає нативний додаток, це посилання на ось такі інтерфейси, в яких є визначені певні події, натиснення на кнопку, чи там заповнення якогось поля, а саму логіку вже буде опрацьовувати спільний код. Ось як виглядає в спільному коді API. Це navigation, тобто є доступ до navigation API з цієї бібліотеки, і він надає нам всі потрібні методи pop, push, заміна екрана і так далі. Тобто, коли користувач взаємодіє якось, подія приходить нам в спільний код, і спільний код вирішує для обох платформ, на який екран нам перейти далі. Це на цьому слайді я показав, як виглядає, як зв'язати цю бібліотеку з нативним додатком. Нам тут просто потрібен statement when, ніякої логіки, просто асоціювати наші компоненти вже з реальним юзер-інтерфейсом. Ось так виглядає взаємодія, коли в нас, наприклад, користувач нажав кнопку OnLogin, ми передаємо нашому компоненту, який для нас виглядає просто як інтерфейс котлінівський, передаємо цю подію, і ця подія вже буде оброблятися в спільному коді, і навігація буде в спільному коді. Схоже, в такий самий підхід в iOS інтеграція. Я не буду довго на цьому зупинятися. Я думаю, що поділюсь презентацією, і ви зможете, якщо вам це цікаво, подивитись детальніше. Просто суть така, що навігація може бути відділена від юзер-інтерфейса, і це надає нам ще одну перевагу в тому, що ми можемо тестувати незалежно нашу навігаційну логіку. Тобто нам не потрібно прив'язуватись до UI, щоб протестувати переходи по екранах. І саме про тестування я хотів поговорити далі. В KMP для того, щоб користуватися тестами, щоб створити тести, нам потрібно додати source-set common test, в якому будуть спільні тести для всіх платформ. Бібліотека стандартна, яка використовується для тестів, це Kotlin Test. Вона є обгорткою для платформених фреймворків, такі як JUnit, наприклад. Ось так виглядає
юніт-тест з додатку, з функціоналу карт. Тобто у нас є звичний API, Kotlin, ми на Kotlin пишемо наші тести, і вони компілюються для усіх наших таргетів. Для iOS окремо і для Android окремо. Тобто, якщо у нас є тест, він буде виконуватися для кожної платформи. Скільки у нас є таргетів, стільки разів буде виконуватись тест. Наступне – це integration тести. Я хотів показати цікаву деталь, як можна взаємодіяти з платформою, але при тому зберігати тести в спільному модулі. На прикладі такого карт Local Data Source Test, який використовує базу даних для тестування. В iOS це виглядає, як на диво, в iOS це легше зробити. Ми просто створюємо нашу in-memory базу даних, використовуючи функцію Actual, і наш тест може виконуватись на iOS-емуляторі. Для Android тут ситуація трошки цікавіша, тому що для того, щоб створити базу даних, нам потрібно доступ до контекста. А для того, щоб отримати доступ до контекста, ми повинні виконувати наш код, написаний на платформі. І як це можна робити за допомогою Expect Actual, знову ж таки. Також такий момент, що для того, щоб успішно отримати контекст, нам потрібно, щоб наш тестовий клас був позначений з такою анотацією Run with Android JUnit. Але як саме це зробити, якщо наш тест написаний в спільному коді? Підхід – це використати expect, абстрактний клас expect, позначити його як expect, і наш спільний тест зробити так, щоб він наслідувався від цього платформ-тесту. І вже використовуючи наш actual імплементацію, наша функція Create Database, вона зможе успішно створити базу даних і виконати тести в спільному коді. Ось це все, що я хотів розказати про тести, і це все, що я хотів розказати на сьогодні про Kotlin Multiplatform. Хочу сказати, що моє враження від Kotlin Multiplatform є дуже позитивним. Мені подобається те, наскільки легко можна взаємодіяти з платформою. Взагалі, це якби не зовсім навіть фреймворк, я би сказав, KMP, а більше як інструмент, який дозволяє написати спільний модуль для використання в нативних додатках. Також технологія розвивається, і навіть якщо є якісь певні лімітейшени, то їх дуже легко обійти за рахунок того, що у нас легкий доступ до платформених API. Це все, що я хотів розказати про KMP. Дуже дякую. Я буду радий відповісти на ваші запитання. Дякую, Михайло, за таку детальну доповідь. Я думаю, що багато хто вже познайомився з KMP завдяки їй. Тож, питання, які адресовані тобі, давай зачитаємо, що в нас є тут по залайканам. Від Артема. Якої фічі в KMP ще немає, але ви особисто найбільше чекаєте? Мабуть, робота з файлами, з файловою системою. Зараз її треба самому імплементувати, написати код на iOS і на Android, і за допомогою Expect Actual вже викликати роботу з файловою системою.
Добре. Від Матвія питання. Як ви відслідковуєте та контролюєте межу між спільною логікою та платформоспецифічними реалізаціями, щоб уникнути shared hell? Як контролюю межу? Ну тут, тобто, коли ми пересікаємо межу, це скоріше за все використання функції expect у спільному коді. Мабуть, за допомогою якоїсь аналітики, логування ми можемо якось відслідкувати, який саме код виконується. Ще раз я просто повторю це питання. Можливо, це як ви відслідковуєте та контролюєте межу між спільною логікою та платформоспецифічними реалізаціями, щоб уникнути shared hell? Тобто ти пропонуєш, Михайло, робити це через аналітику, так? Якимись допоміжними способами, правильно я розумію? Ну, мабуть, що так. Добре, супер, дякую тобі за відповідь. Від Анатолія. Чи вважаєте ви, що всі андроїдщики будуть KMP-розробниками? Бо навіщо створювати суто нативно Android App, коли можна з 90% тих самих інструментів шарити код? Так, я прихильник такого, я думаю, що дійсно, що це якийсь такий таємний план Гугла, мабуть, зробити Android-розробку такою, що ми вже скоро почнемо створювати Android-додатки, які будуть автоматично ранитись на iOS. І тенденція така, що дійсно всі Android-бібліотеки, вони плавно переходять у KMP. Тому якщо створювати новий проєкт на Android, думаю, дуже доцільно зразу починати з KMP. Так, дякую. Від Матвія ще одне питання. Який бізнес-риск найбільший при запуску застосунку на Kotlin Multiplatform? Бізнес-риск дуже дійсно мінімальний, тому що настільки гнучкий тут підхід, що ми не йдемо, знаєте, з KMP all-in. Типу, ми вибрали KMP і все, вона з нами назавжди. Тут я би сказав, що мінімальні бізнес-ризики, тому що можна інкрементально імплементувати помодульно, і якщо є якісь проблеми, ми завжди можемо переписати проблемну частину на KMP. Так, дякую. Від Анатолія питання. Який кращий архітектурний підхід для KMP? MVVM, Redux, MVI тощо? Популярні, тобто можемо використовувати MVVM, такі як з Vue-моделлю. Також є популярні бібліотеки, які підтримують MVI. Це те, що я розказував про бібліотеку Decompose. Також від цього ж автора є бібліотека MVI, яка дозволяє організувати код в такій архітектурі. Model View Intent. Добре, дякую. Від Матвія ще одне. Як пояснити бізнесу, що KMP скорочує time to market, але не скорочує складність самого продукту? Гарне питання завжди. Як пояснити замовнику? Ми можемо показати замовнику, що критичні частини нашого додатку будуть в одному кодбейсі, що навіть якщо будуть якісь баги, вони будуть в одному місці і вони зразу будуть фікситись для декількох платформ. У нас завжди буде consistent бізнес-логіка. В цьому, я думаю, перевага.
Так, дякую. У нас є ще запас по часу, тому я ще позадаю питання, які менш релевантні, але також з лайками. Як ви ставитесь до застосування архітектурних KMP-бібліотек типу Decompose? Чи можете ще якісь корисні виділити? З тих, що я знаю, це Decompose і MVI, про яку я раніше згадував. Від одного і того ж автора. Справедливо, дякую. Питання від Міро. Як ви визначаєте межу між Common та платформ-кодом у реальних проєктах? Воно трошки пересікається з тим, що було на початку, але якщо є відповідь, то... Дивіться, тут якби спільний код, він насправді ж буде виконуватися на певній платформі. Нема ж такого, якби спільний рантайм. Ми завжди виконуємо код на платформі. Якщо я собі уявляю, що це за допомогою якогось логування чи ще чогось якось так відслідковувати. Так, мені здається, що тут таке, дискусійне питання, тому що є багато і тулів, і інструментів, як це можна потенційно зробити, аналітично зрозуміти, що саме в рантаймі відбувається, тому погоджуюсь. Але, можливо, потрібно буде ще трошки. Наступне питання. У яких випадках ви б не рекомендували використовувати KMP, навіть якщо є бажання зекономити на native розробці? Коли додаток, який дійсно дуже багато в чому взаємодіє з системою, мабуть, такі типи додатків, які використовують хардвер багато. Тобто я не думаю, що ми можемо багато виграти від KMP. Хоча, дивіться, KMP – це така технологія, що ми можемо мати дві команди, iOS і Android розробники, і все рівно ми якусь спільну логіку можемо виділити, навіть якийсь маленький модуль, написати окремо, і його будуть використовувати нативні додатки. Тобто, я думаю, завжди є місце, де KMP можна застосувати розумно, коли треба поділити якусь логіку. Тобто, варіант використання, коли маленьку частину ми пишемо на KMP. Дякую. Від Романа питання. З вашого досвіду з не UI-кода, який код найбільше шериться між платформами з допомогою KMP? Мережевий код, робота з базоданими, якісь логіка, бізнес-логіка, юзкейси. Найлегше таку річ винести в спільний код. Зрозумів, дякую. Так, зараз я пройдуся по менш залеканим питанням, бо тут їх насправді дуже багато. Михайло, ця тема дуже сильно відгукнулася у людей. Я ще рандомно пару питань задам, і ми будемо рухатися до завершення. Ось мені сподобалося, як Compose Multiplatform справляється з анімаціями порівняно з нативним підходом. З Compose Multiplatform насправді досвід невеликий в мене. Я більше працював з KMP самим. Мені здається, що під капотом в Compose Multiplatform використовуються якісь платформені рендеринг інструменти. Тому, скоріше всього, перформанс високий. Також питання. Недавно Apple випустила Swift SDK для Android. Як думаєте, чи стане він суперником KMP? Чув про таку новину. Цікаво. Цікаво, як воно буде розгортатися. Можливо,
це залежить від Apple, наскільки вони захочуть в це вкластися. А мені виглядає так, що якось Android-розробники більше зацікавлені тим, щоб випускати свої додатки на iOS. Так, це Поки що виграє KMP. Кількість інвестицій і розмір гаманця кожного контриб'ютора в цей процес. Добре, Михайло, давай тоді оберемо найкраще питання, на твою думку. Мені сподобалось запитання про те, чи варто писати на Android, використовуючи Android тулзи, чи можна вже бути KMP-розробником. Тобто питання про те, чи варто новий додаток, там було починати з Android, якщо вже можна бути KMP-розробником і писати автоматом під Android. Це третє питання. Чи вважаєте ви, що всі андроїдчики будуть KMP-розробниками? Тобто про це, так? Так, я відчував, що саме це питання. Якщо я не помиляюсь, це ж попередній переможець також, так? А у тебе є ще резервно, ще якісь... Анатолій, безперечно, ваше питання перемагає. Ще якесь питання, на твою думку, яке тобі сподобалося, крім цього? Окей, питання було про те, що ще не реалізовано в KMP. Я відповів, що це робота з файлами. Це перше питання, воно найбільше залекане виходить. Так, якої фічі в KMP ще немає, але ви особисто найбільше чекаєте. Артем, ви, будь ласка, і Анатолій Берчанов, якщо ви ще не написали, напишіть, будь ласка, на пошту hello@lavinine.com.ua, звідки вам приходили листи про сам мітап. Артем і Анатолій, переможці наших призів щодо найкращого питання кожної доповіді. Дуже тобі дякуємо, Михайло, за таку цінну доповідь. Я сподіваюся, вона наштовхнула вас на більш детальний розгляд Kotlin Multiplatform у вашому житті, і ви можете обрати якраз необхідні тули, які потрібні вам для кар'єрного зросту в вашій компанії. Або приходьте до нас, у нас теж є багато можливостей для розробки.